Добрий вечір. Знову. А от зараз ми будемо говорити про Кіпр. Буквально перед ефіром колеги сказали, те, що ви про цей Кіпр говорите, на нас це ну, аж ніяк не відіб'ється. Ну, але сумніви є. І, зрештою, якби проблема була неважлива, напевно, так би не хвилювався Дмитро Медведєв. Напевно, так би не обурювався Володимир Путін. Напевно б Ангела Меркель, не побачивши активність тих двох, не хвилювалась через те, що Кіпр, ну, в першу чергу, поїхав влаштовувати проблеми не на Захід, а на Схід. І, зрештою, якби ця проблема не стосувалася нас, вона б не стосувалася. Якби левова частка, майже 90%, чи може навіть більше, якщо підрахувати точніше, інвесторів – це Кіпр. А там може бути дефолт. І як це відіб'ється на нас? Ерік Найман, керуючий партнер інвестиційної компанії. Пане Ерік. Я радий вас бачити. Дуже приємно, дякую, що завітали до нас. Мене, до речі, в цій історії захоплює, коли ти говорив про важливість, неважливість, дві речі. З одного боку, журналістам так старано говорять деякі коментатори, забудьте, будь ласка, про цей Кіпр, він взагалі не має жодного значення. А з іншого боку, те, як полярно розділилися коментарі, які я читала, готуючись до цього ефіру. Одні експерти говорять, пропало все дуже страшно, інші експерти говорять, та що таке? Нічого страшного а не що сталося. Ви та, а що ви це думаєте? Пропало все чи таке собі 7-8? Ну, зразу можна так заход зліва зробити. Проблема Кіпра, к счастью, отвлекла внимание от України. То есть то мы наблюдали, как на территории Украины вот эта война была между Европой и Россией. Теперь очаг напряженности переместился на этот южный остров. Тобто раніше Україна була двієшником в Євросоюзі, тепер Кіпр буде двієшником. Такий легкий плюс, ми хоча б, ну хоч щось же должны з этого получить. Це особливість ментальності. Комусь у сусіда погано... корова здохла, да. Дрібничка, а приємно. Ні, ви замітили, як змінилася інтонація, то формат 3+1 не рассматривался, а тут уже, оказывается, можна. Ну, звісно, как-то это так изменилось сразу после Кіпра. Сначала такий чемодан грошей Медведєв втратили. Галстук пожевав по поводу Кіпра, і тут же... Один ногу їли. І все ж таки, страшно чи не страшно? Це серйозна для України проблема, те, що зараз відбувається на Кіпрі? Ну, вона страшніше, звісно, для росіян. Но все-таки, я думаю, там $1,2 млрд подвисло. Українців. Да, українців, і фізліц, і... юрліц. А що означає подвісла? Тобто, що, ну, ми це відчуємо на собі, там, українські підприємства, наприклад, ну, чи фірми якось відчують цей подвіс? Більше страждають мільйонери. Мільярдери в меншій степені, мільярдери в більшій степені, прості люди почти не замітять. Разве що, може бути, комусь зарплату задержат, потому что у нас часто зарплату платят в конвертах, а конверты откуда берутся? Ну, часто... От давайте спробуємо конкретизувати, а на кому предметно з простих людей? В якому випадку? Тобто, ми говоримо, якщо підприємство, ну, власне, кіпрське, так? Відповідно, фінанси з підприємства, яке зареєстровано на Кіпрі, знаходиться на Кіпрі, фінанси в нього зберігаються на Кіпрі, до України ці фінанси до 25-го числа не прийдуть. Це як мінімум до 25-го, ну, тому що продляли вже, спочатку ввели на один день ці банківські кредити, потім на два дні, а тепер вже неділя, ну, глядиш, там місяць. Полгода. Это ж вопрос. Самое страшное, что пугает, волюнтаризм европейских чиновников по отношению к европейским банкам. Вот, до речи, вы схваливаете такую, ну, нахабство я бы не сказал бы, сміливість. Давайте так. Адже на кону у Європи дефолт Кіпру. А це означає, що, знову ж таки, бідося Німеччина буде лізти в свою кишеню. На Кіпр тримай. А я думаю, немцы больше не захочут платить. Здесь идет некая месть. Кипр долгое время был главной офшорной зоной Европы. А с офшорами сейчас борются. Поэтому, видимо, решили таким образом наказать всех неблаговидных уклонистов от уплаты налогов. Только они одной ногой ударили, а получили в итоге удар по своей же банковской системе. Потому что тут же возник вопрос, а что дальше? А не пойдет ли следующий по этим банковским каникулам и банковскому отъему Италия, Испания, Франция? Ну, Германия, конечно, и Швейцария нет, но... Ну, мы же говорим про офшор, а Италия, Испания офшорами не є. Но долговые-то проблемы там тоже. Откуда же возникло? Почему захотели забрать деньги у банковских вкладчиков? Почему? У греков не забирали. Там нашли другой источник. Есть держатели госдолга. Так. Давайте их немножко порежем.
У Кипра госдолга практически нет, ну, такого вот, такой проблемы. Но есть зато банковские вкладчики. А давайте их порежем. Уже недавно посчитали, что для того, чтобы решить долговую проблему Италии, нужно отнять 28% активов богатых итальянцев. Это уже посчитали. А если кто-то это считал, то значит, наверное, кто-то заказал такой расчет. От, ну, хотів пізніше торкнутися цієї теми, але ми якось швидше до неї прийшли. А не може бути, що ось цей європейський досвід в Україні задіє? Адже якщо я прости господи Віктор Федорович Янукович, я дивлюсь на Брюссель і кажу, бачите цивілізована Європа? Бачите, що вони зробили, аби зрятуватись від кризи? Чик 10% і не питання. У нас же теж криза. А давайте ми зробимо чик 10% від депозитів українців. Ну, в Європі ж так роблять, і я можу. Ну, є, звісно, дуже велика різниця. В чому вона? В першу чергу, в українських банках держать деньги в основному багаті люди. Ті ж депутати, в українських? Чиновники. Да. Больше, я думав, вони ні, там. Ні, більша частина українських денег это українські самые зажиточные люди. Они же обладатели власти. Ага, ті, вряд ли они будут нема, друг... Почему, подушці, почему же до сих пор не ввели налог на депозит, на доходы по депозитам? Своих зачепать, не хочуть. Сами себе зачем? А, тобто ми маємо запобіжник, вони ж не будуть по собі бути. Значить, конечно. Не страшно депозит відкривати поки що. А, тобто у нас в Україні не можна очікувати того, що люди зараз ламануться за депозитами, побоюючись, що в банківській системі, от на тлі Кіпру, почнуть коїтись якісь негаразди. Якщо паніка почнеться во Франції, наприклад, або в Іспанії, то, звісно, вона нас коснеться. А курс гривні? Кажуть, зараз євро трохи просів. Саме через Кіпр. Можливо, він буде просідати далі? Надіємося на це. Я думаю, для європейців на це надіються. А тобто це вигідно? Звісно, Європі це вигідно. А по ситуації, політичний ракурс проблеми, от я не дарма згадав Ангелу Меркель, яка була, ну, неприємно спостерігала за ситуацією, коли кіпріоти в першу чергу побігли до Москви. Ні, ми все розуміємо, що от за Moody's 12 мільярдів доларів – це російські банки, російські компанії – 19 мільярдів доларів. Скільки належить фізичним особам – взагалі невідомо. 18. Чудово, 18. Але, ну, давайте Росія купить Кіпр. А як так этому так і йде? Що це реально можливо? Ну, тобто, це ідіотське запитання. Не зря же міністр фінансів Кіпра поїхав в Кремль. Він куди поїхав? В Брюссель? В Берлін? Ні, він поїхав в Москву. Так что понятно. Так, а на что они могут сподеваться? Ну, тобто... Уже даже предложили, а не станет ли Кипр частью Евразес, там, где, там, может, таможенный союз. Мытного союза, да. Так. А насколько это реально? Бо ну, поки, я поки думаю, конечно, просили скільки? 5 мільярдів просили. І Путін крутив носом, казав, ну там, може і не дамо, на яких підставах. Навіть аргумент газу для «Газпрому» не спрацював. Ну, все-таки Євросоюз, Єврозона намного більше і в деньгах, ну і во всьому, чим Росія. Тому Росія дала 2,5 мільярда євро, ну, десь 2 роки назад. Ну, зараз від них просять теж приблизно таку ж суму. І то вони кривляться. А Європа готова легко дати 10. Чувствуєте різницю? Я читала коментар Олексія Христофорова, це адвокат, здається, із Харкова, який говорить про цю банкову кризу на Кіпрі і говорить про те, що цей відтік грошей він призведе до загибелі банків, банкрутства і що вся кіпрських банків. Так. А що взагалі вся глобальна банківська система матиме величезні розгрібатиме наслідки цієї кризи, бо це історія прецедентів, які поки що не було. Ну, зрештою, так, недоторканність роки. Банків як і це може впливати на, ну, на банківську систему, напевно, світу. Ну, по большому счету, действительно, вот это то, что происходит сейчас на Кипре, это напоминание, кризис не закончился. Его проблемы не решены, чуть-чуть присыпали деньгами, напечатали все. Вдруг показалось, что он закончился, а нет. Безработица-то жуткая в Европе. Проблемы долговые. Просто вертикальная ракета вверх уходит, долги государственные. И, конечно же, рано или поздно эти долги... Как-то надо там, погасить, обесценить.
В Советском Союзе мы все это проходили. Реформу Павлова, когда 50 и 100 рублей вдруг отменили. Когда, вот 1000 рублей поменяйте на руки, а если у вас 10, ну это ваши проблемы. Европейские власти ведут себя как коммунисты и социалисты. А вони можуть зараз себе вести інакше в нинішній ситуації? Звісно, можуть. У них є вибір. Що можна зробити? Наприклад? Сміритися з проблемами. Нехай Кіпр втоне. Сміритися з проблемами потрібно. Ограничити собі зарплати. Якщо ви побачите, чиї зарплати швидше всього ростуть в Європі? Європейських чиновників. Брюссель. Вони могли навчитися у греків, бо у греків, якщо я не помиляюсь, держслужбовці мали якісь величезні зарплати і після під час кризи. У 13-14. Ні, ну слухайте, лікар отримував доплату за те, що він має мити, за те, що він миє руки перед операцією. Водій локомотива отримував премію за те, що потяг прийшов за розкладом. Там абсурд. Я, між іншим, теж читала список цих от таких пільгових зарплат, якщо їх можна так назвати. Він абсолютно якийсь абсурдний. Є Германія. Вот есть очень хорошие, зачем изобретать велосипед? Есть Германия, есть Голландия, есть Швеция, Норвегия, Дания. То есть, есть примеры здоровых экономик. Сделайте так, как у них, и все у вас будет хорошо. Но это офшорная зона, чи можно здоровую экономику застосовать до Украины, яка працює? Ну, они на том и заработали, что откуда возникла проблема Кипра? Кипрские банки вложили деньги в греческие гособлигации. Так как Греция объявила дефолт, опять же, с подачи, чьей подачи? Евросоюза, который допустил сначала, что греки так раздулись, как там, жирные. Потом их подрезали и автоматически тут же уничтожили большую часть капиталов кипрских банков. То есть проблема-то, она все-таки в неправильной государственной макроэкономической политике таких южных стран. Взагалі, з усієї цієї кіпрської банківської істерики, чи може Україна отримати якийсь зиск? Ну, якщо не фінансовий, то, бодай, політичний. Бо в кої-то віки між Берліном і Москвою кицька кіпрська пробігла. Клінишек такий вбився, так, да. Так, так. І це буде мати якийсь розвиток? І цей конфлікт між Євросоюзом і Росією може там далі розхитуватись? Ну, от ми вже це бачимо. В формат. Россия уменьшила давление на Украину, что только вступайте в таможенный союз, никаких других вариантов. Уже можете быть наблюдателем, там, посмотреть. Чекайте, а коли была эта заява? Бо я останнє з Медведева читав те, що... Здесь Медведев сказав. Вчора? Вчора. А коли він казав про те, що позавчора. Україна в таможеному союзі, ну разве що можна понюхати. От він один день одно сказав, через 1-2 дня... Кіпр случився. Хазяїн свого слова. Захотів – дав, захотів – забрав. Ну, після Кіпра їх попустило. А якщо б дивитися на Європу, це ж можливо, може дати якісь дивіденди для України в контексті діалогу з Європою? Ну, тобто Кіпр став поганий, може, раптом Україна на цьому тлі почне виглядати краще? Ні, на це надіятися не можна. Разве что, может быть, поддержат и уже начинают поддерживать в газовых переговорах. Уже Украина чувствует себя более безопасно в газовой очередном там, предстоящем газовом конфликте с Россией. Ну, для нас это несколько миллиардов долларов сэкономят. Уже плюсик. А Украина, давайте у нас 3 хвилини до завершення, будемо про казачки поговоримо. Коли Кіпр почав, власне, стрімке піке, то деякі росіяни говорили, та, все нормально, всі потрібні росіяни з Кіпру вже пішли. Мовляв, передбачали, бо це все ж таки, як ви кажете, була тенденція, і цю загибель Титаніку можна було побачити наперед. І куди пішли? Деякі навіть Грузію згадували про те, що ну, там Сингапур, Латвія, зрозуміло. А в Україні, якби хтось додумався, ну, Арбузов, наприклад. Якщо пом'якшити, ну, можуть вже створити. Тобто з України такий маленький імітація офшора не вийде ніколи. Я в це не вірю, що гроші от раз знялись з кіперських, балтійських, швейцарських і прочих банків і в Україну. Ну, як-то не вірю. Ти бачиш, у нас така дивна ситуація з корупцією, по-моєму, стрьомно сюди от вести гроші. Дивна ситуація з корупцією? Треба записати, це новий знайомий термін. Це ефемізм. Ні, ну у нас вже сьогодні сталися могильовські татари, так. І дивна ситуація з корупцією. Гаразд, тобто до кінця року ми можемо не очікувати через фінансову нестабільність Європи якісь коливання гривні,
Ну, поки по данным, которые есть. До лета все спокойно. А чему? Может быть, даже так, до осени. Как обычно, у нас осенью какие-то проблемки возникают с валютой, с гривней. А до осени, я думаю. До Вильнюса, до саммита. У Вільнюсі ми побачимо, що нам Європа не світить. Так, встигнемо і там буде видно. Дякую. Гаразд, на цьому давайте ставити крапку. Що знайшли час бути в нашій студії. Хочеться вірити, що насправді територія від Кіпру до України достатньо велика, щоб не дійшли ці хвилі до нас. Хочеться сподіватися, що наші олігархи все ж таки бідні. Ну, там 19-20, там 4-5. І це все діло нас омине. І що якісь інвестиції з Кіпру продовжитимуть доходити до України? Дуже сподіваємося. Але хотілося, щоб зрештою, щоб вони йшли в Україну. В Україну з України. Буквально кілька слів, тому що ми зараз будемо говорити про ноти. А моє до вас зауваження. Не дивіться завтра ввечері о 22-й нічого. Вмикайте ТВІ, тому що у нас буде грати джаз в цій студії. Музика класна, запис програми був просто неперевершений. Аркадій Шелклопер був просто чудовий. Вперше в цій студії звучав альпійський ріг. А більше не скажу нічого, тому що ви все це діло побачите завтра, 22-й, на наші екрани повертається джаз з Олексієм Коганом. А зараз Олексій Коган повертається зі своїм баченням хорошої музики, яку можна постійно слухати вдома. Дивіться. Вітаю усіх, хто дивиться програму «Гра слова» і не тільки. Як завжди, моя місія – представити нову музику і час для нових нот. І ви знаєте, зараз перед тим, як представляти вам нові диски, я хочу згадати слова, які вимовив на прес-конференції на фестивалі «Альфа Джаз Фест», переможець премії «Альфа Джаз Awards», легендарний музикант, гітарист, композитор Джон Маклафлін, який сказав, на щастя, джаз перестав бути американською привілеєю. Саме з цих слів сьогодні хотів би розпочати розповідь, тому що за висновком усіх музичних видань, і європейських, і американських, найкращою фірмою грамзапису 2012 року в Європі стала німецька компанія Act Music and Vision, якою керує людина з чудернацьким прізвищем Зігфрід Лох. Тим не менше, хочу представити чудові видання і перевидання. Одразу ж зверніть увагу на дизайн. Воно мені трошки нагадує книжки, про які іноді розповідає Ірина Славінська. Ці диски нагадують книжки. Дуже вишуканий європейський дизайн. Начебто, з одного боку, так дуже і дуже мінімально. Але одразу ж хочу представити відомого фінського піаніста, тепер вже, я думаю, європейська світова зірка, Іро Рантала, який видає в компанії «Акт» свій другий альбом під назвою «My History of Jazz». І з ним грають дуже відомі музиканти. Одного, до речі, бачили в Києві минулого року. Це Ларс Даніельсон на контрабасі, Мортен Лунд грає на барабанах і нова зірка європейського джазу, молодий скрипаль Адам Балдих. Отже, чому така назва? Якщо переглянути п'єси, які грає Іро Рантала, це історія музиканта. Людина, яка отримала вищу, блискучу фортепіанну освіту, як класичний піаніст, потім зацікавився джазовою музикою, сьогодні виконує не тільки стандартну музику, а й численні оригінальні п'єси. Отже, диск збудований таким чином, що тут можна послухати практично так, 10 Гольдберг-варіацій Йоганна Себастьяна Баха, в джазових інтерпретаціях, потім джазові стандарти. Тут можна побачити і Гершвіна, і Кола Портера, і Джерома Керна, і кілька дуже відомих п'єс Іро Рантала. Тобто, якщо вас цікавить історія джазу від Іро Рантала, обов'язково придбайте цей альбом. І ще два альбоми хочу представити. Це перевидання, дуже гарно видані музиканта, який буде грати на площі Ринок на третьому міжнародному фестивалі «Альфа Джаз Фест». Це тромбоніст і вокаліст Нільс Лангрен зі Швеції. Йдеться про музику, яка трохи відрізняється від того, що зазвичай робить Нільс Лангрен. Ви знаєте, що Лангрен – лідер знаменитої фанкової команди «Нільс Лангрен Фанк Юніт», але цього разу ці два альбоми, це є перший том, це є другий, мають назву «Sentimental Journey». Сентиментальна подорож в далекі 60-ті роки, коли Нільс згадує, грає на тромбоні в гарному оточенні і співає
видатні джазові стандарти, і не тільки джазові. Перший диск – це балади, другий диск – це теж дуже відома музика, де можна послухати джазові версії пісень Стінга, Чакі Хам, Прінса. І, до речі, дуже гарна версія, я думаю, всі, хто буде слухати цей диск, зі Жичком. Зверніть увагу на останній трек, коли Ніс Лонгрен співає знамениту пісню Глорії Гейнер «I will survive». Але співає, грає на тромбоні так, що не дає жодного шансу мати сумніви в тому, що перед нами справжня зірка. Не забудьте, на третьому фестивалі Alpha Jazz Fest ви зможете побачити цього музиканта. Ще раз нагадаю, всі ці релізи – продукція німецької компанії Act Music. І ось таким мистецьким актом розповіді про акт я завершую сьогоднішню програму. Дякую усім, гарної погоди, гарної музики, гарних слів і залишайтеся самими собою.